Російські окупанти примушують мільйони українців покинути свої домівки у містах, що лишаються в окупації чи під постійними нищівними обстрілами. А їхні пропагандисти у цей час тиснуть психологічно, аби відчуття небезпеки не покидало українців ніде. Наприклад, аби до цілком реальної загрози, що їхні будинки можуть бути зруйновані, додався страх за те, що покинуті домівки можуть конфіскувати. Так зараз активно поширюється вкид, ніби у Херсоні залишені помешкання заберуть у комунальну власність. Звісно ж, це неправда. У Херсонській міській військовій адміністрації повідомили, що навіть не збирають списків по таких приміщеннях. Більше того, за словами очільника адміністрації, вони не мають повноважень конфіскувати помешкання. Але зрозуміло, що посіяти зайві тривожність і страх поверх об'єктивних загроз російські окупанти намагаються не тільки серед мешканців Херсона. Залякування – це системне і часто повторюване явище у пропаганді. У цьому контексті ми згадуємо ІПСО – інформаційно-психологічні операції ворога. Їхня ціль – тримати українців у максимальній напрузі. Тож цього тижня у телеграм-каналах поширювали ще один фейк, нібито Росія готує наступ на Суми і навіть є загроза окупації міста. І про це нібито заявили в етері телемарафону «Єдині новини». Але це неправда. На оригінальному відео, яке використали для створення фейку, ведучі телемарафону запитали у військового аналітика Петра Черника, чи є ймовірність, що Росія накопичуватиме свої ресурси на кордоні з північними областями України, наприклад, Сумщиною. І насправді аналітик відповів, що вважає такий сценарій малоймовірним, оскільки йому невідомо про накопичення серйозних ресурсів з боку Росії на цьому напрямку. Тож телеграм-канали поширили вигадану цитату у маніпулятивному контексті, і про це насправді взагалі не заявляли в етері єдиних новин. Інформацію про ймовірний наступ на північ та окупацію Сум також спростував голова Сумської МВА Олексій Дрозденко. За його словами, зараз реальної загрози немає. І перейдемо до прикладу ще однієї маніпуляції, яку час від часу підхоплюють як російські пропагандисти, так і окремі українські ресурси. Куди ж без новин, що Захід у нас зневірився та ледь не кинув. Ми не бачимо світла у кінці українського тунелю. Пропагандисти поширюють нібито цитату Жозепа Бореля, високого представника Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки. Утім, ця фраза перекручена і вирвана з контексту. Політик нічого не казав про український тунель. Автори фейку посилаються на уривок із виступу Бореля під час форуму інвесторів 29 січня 2024 року. Насправді фраза про світло у кінці тунелю була сказана у контексті необхідності об'єднати зусилля країн, щоб послабити РФ. Мовляв, ЄС уже запровадив суттєві санкції проти Росії, які значно послабили її військовий потенціал. Але бойові дії тривають і їхня інтенсивність зростає, і світла в кінці тунелю не видно. Тобто йшлося, що наразі невідомо, скільки ще триватиме російсько-українська війна. І щоб санкції були ефективнішими, треба співпраця з рештою країн. Ви знаєте, що для захисту цих принципів Європейський Союз запровадив суттєві санкції проти Росії, які значно послабили її військову машину. Але все одно вони там, і війна триває. І, якщо я можу так сказати, інтенсивність бойових дій зростає, і ми не бачимо світла в кінці тунелю. І для того, щоб ці санкції були ефективними, нам потрібна повна співпраця від наших партнерів. Ми уважно стежимо за торгівлею між нами, між країнами Центральної Азії, а також між ними і Росією. Ми намагаємося проаналізувати, які саме механізми дозволяють обходити санкції. Ми маємо посилити нашу співпрацю у цьому питанні. Але куди ж без спроб дискредитувати Україну і в очах західних партнерів? Російські пропагандисти поширили новину, що у The Guardian опублікували статтю, як українська влада катує та знущається із в'язнів. Проте це неправда. У статті немає жодної інформації про тортури та знущання, вчинені українською владою.
The Guardian пише про 6 колаборантів в Україні, які співпрацювали із російською владою та були за це засуджені. Лише один із них згадує про напад, проте, за його ж словами, він був здійснений не представниками влади або працівниками в'язниці, а співкамерниками. Росіяни видають новини про засудження колаборантів за порушення прав людини в Україні. Однак згадані посібники окупантів отримали покарання за справжні злочини, передачу російській армії даних про розташування військовослужбовців ЗСУ, коригування ракетних ударів, організацію псевдореферендуму на окупованих територіях тощо. Вкотре нагадуємо, якщо навіть ви бачите новини, у яких посилаються на посадовців, офіційні ресурси чи відомі західні медіа, це ще не означає, що публікація правдива. Цитати можна виривати з контексту, неправильно перекладати чи просто вигадувати. Перевіряйте новини на кількох ресурсах і не давайте ворогу собою маніпулювати.